Три українські тенісистки Еліна Світоліна, Марта Костюк і Катерина Бондаренко вийшли у третій раунд Australian Open. На цьому етапі перша ракетка України Еліна Світоліна в матчі відкритого чемпіонату Австралії зіграє проти 15-річної Марти Костюк. Ще тиждень тому Марта була просто перспективною тенісисткою, яка отримала шанс зіграти в кваліфікації Australian Open. За цей час вона зуміла виграти 5 матчів поспіль на дебютному для себе турнірі Великого Шолома. В основному раунді Костюк спочатку сенсаційно перемогла китаянку Шуан Пен, а в другому колі обіграла господарку корта – австралійку Олівію Роговську. Тепер Марту Костюк очікує найбільший матч в її кар'єрі – гра проти четвертого номера світового рейтингу співвітчизниці Еліни Світоліної за вихід до четвертого раунду чемпіонату. На відміну від юної Марти, Світоліна зіграла на кортах у Мельбурні всього 2 гри. В першому раунді вона спокійно перемогла сербку Івану Йорович, а в другому – чешку Катерину Сінякову. Раніше Еліна ніколи не проходила далі третього раунду. Свої матчі українські тенісистки проведуть у ніч на п'ятницю 19 січня.